безпека, комфорт та якісні послуги понад усе. У Кривому Розі реалізується важливий проєкт, спрямований на ремонт приміщень та укриттів медзакладів. Зокрема, в одній з лікарень міста капітальне відновлення сховища передбачає проведення загального комплексу робіт. Опісля завершення захисна споруда буде розрахована на 100 чоловік. Роботи розпочались в липні цього року по нашому договору. Підряду завершення робіт в грудні цього року. На сьогодні робота ведуться згідно графіка, питань немає до підрядника. Вже роботи виконані земляні, і зараз виконуються роботи з влаштування покриття бетонного та роботи внутрішньої по оздоблюванню. Проектом передбачено облаштування входу і аварійного виходу, приміщень для укриття людей та зберігання запасу води, кімнати медичного персоналу, операційно-перев'язочні та доопераційно-стерилізаційної. Передбачено і місце для буфету, де можна розігріти їжу та зберігти продукти, душова та вбиральня для мобільних груп населення. Ми все робимо для того, щоб медицина у нас була на рівні, і ті ремонтні роботи, які ми проводимо в наших лікарняних закладах, це і встановка і комп'ютерних томографів, і магнітно-резонансний томограф стану, і інше обладнання в всіх лікарнях нашого міста. І хоча капремонт захисної споруди не змінює функціонального призначення існуючих приміщень, після його закінчення буде значно поліпшено використання об'єкту та умови для його відвідувачів. Після ремонтних робіт також буде відновлений благоустрій та озеленення території біля укриття. У Кривому Розі, незважаючи на труднощі, пов'язані з війною, ні на мить не зупиняються важливі медичні проекти, які забезпечують комфорт та безпеку не лише для пацієнтів, але й для медперсоналу. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.